Не всі йогурти і кефіри однаково корисні. Експерти перевірили півсотні найменувань виробів молочного бродіння. 45 із них були буквально нашпиговані бензойною кислотою. Навіщо кислота кисломолочним виробам, з'ясовувала Ольга Симонович. Штучні барвники, консерванти, сорбінова і бензойна кислоти. У регіональних дослідних центрах Держспоживстандарту складають перелік речовин, які в небезпечній кількості містяться в йогуртах та кефірах. У столиці підрахували, з півсотні перевірених зразків до вжитку придатні лише 5. Решта містить забагато бензойної кислоти. Прийнятною нормою другої норми немає. Є то, що, скажімо, встановило Міністерство охорони здоров'я 5 міліграм на кілограм. Получається, що все, що перевищує цю норму, є небезпечне і підлягає вилученню з торгівлі. Конкретних торговельних марок випробувачі поки не називають. Виробникам вони розіслали листи з рекомендаціями та чекають на їхню реакцію. Технологи посилаються на світові стандарти, називають свої норми і запевняють, бензойну кислоту як консервант у продукти не додають. Вона утворюється сама внаслідок бродіння і для організму не шкідлива. Природний фон від 5 до 60 міліграм бензойної кислоти в одному кілограмі кисломолочного продукту. Якщо є в кефірі там 60 міліграм, то треба з'їсти нам на сьогоднішній день 5 кілограм, більше 5 літрів кефіра, щоб говорити про те, що нанесена якась шкода людському організму. В інституті екогігієни і токсикології, який проводить експертизу харчів для Міноохорони здоров'я, називають третю норму природного вмісту бензойки. Він може, я ж вам сказав, коливатися від 4 до 20-30, але не більше в молочних продуктах, не більше 40. Пояснюють, якщо консерванту понад норму, це свідчить, що його поклали разом з джемом, або він потрапив до молока ще з коров'ячим кормом, або його додали зумисно для продовження терміну зберігання. Але в будь-якому разі надмір бензойної кислоти шлункові не на користь. Як і всякий консервант, вона буде впливати на мікрофлору, нормальну мікрофлору кишківника, і в результаті можуть виникнути дискінезії, диспепсії, скажімо так, проноси. Санепідемслужба коментувати кефірного питання поки не поспішає. Виробники цьому не дивуються. Кажуть, деякі підприємства ще торік збиралися зупиняти за надмір спірного консерванту. Та й досі ані нових норм не визначили, ані товари з полиць не вилучили. Ольга Симонович, програма «Вікна», СТБ. Селяни Волині обіцяють молочний голод. На кошти, які їм платять переробники, вони не здатні утримувати худобу. Зарізати корови їм вигідніше, ніж чекати від неї молока. За літр селянам сьогодні дають не більше гривні. Це у 2 рази менше собівартості. За таких цін вони вирішили оголосити страйк. Акцію готові розпочати одразу у кількох районах області.